Доброго вечора. У ефірі прямим текстом Бліц, політична програма. Сьогодні півгодина, і сьогодні Міжнародний день рідної мови. І це є дуже гарна нагода, аби про це поговорити з людиною, краще за яку, навряд чи про рідну мову у Львові може хтось сказати. Наша гостя сьогодні Ірина Фаріон, депутат Львівської обласної ради з Українського об'єднання «Свобода». Я вас вітаю. Навзаєм, доброго вечора. В цей вечір. І попри усмішку на наших обличчях, все-таки, але тема рідної мови, на жаль, для України не є аж такою веселою. На жаль, є достатньо проблемною, чи для вас також? Забагато печалі ми самі собі в душу скапуємо, пане Остапе. На початку 19 століття був такий мовознавець Павловський. Так от, у 1806 році він написав граматику малоросійської мови. Знаєте, з якою метою? Ну, що, мовляв, за 20 років більше ніхто цією мовою говорити не буде. Саме з цією метою я створюю граматичний корпус цієї мови, щоб наступні покоління, які вже, звичайно, цією мовою говорити не будуть, дізналися, яка ж це була мова. Йому вторили поети романтики. Один з них навіть псевдо собі взяв – Могила, плачучи над мовою. І, власне, через те, що ми забагато плачемо, ми в тому житті маємо цілу низку проблем. І в першу чергу проблем у духовному контексті і проблем в гуманітарному. Тому я зовсім би не з присмаком гіркоти говорила про сьогоднішній день, а процитувала би вам, знаєте кого, одну із найпотужніших жінок в світовій культурі, яка називається Леся Українка, яка дала найкраще визначення слову. Слово – моя та єдина зброя. Ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів. Тобто це найкраща зброя, щоб утвердити націю, це найкраща зброя, щоб зрозуміти призначення мови. І зрештою спало мені на думку слова апостола Павла: слово – це меч духовний. Хіба чоловік, який тримає в руках меча, буде засмучений? Ні, він буде одержимий тим, що треба перемогти. Ну, ось власне, і все. Так, оця стилістика зброї, мілітарна, словесно-мілітарна стилістика, вона, направду, мені також близька, коли ми розмовляємо про статус української мови в Україні. Mm-hmm. Тому що при тому всьому треба сказати, що пройшло два десятиліття фактичної незалежності України, державності, і ми якраз в такому статусі розмовляємо, що за рідну мову в Україні ще треба боротися, ще потрібно. Оце ще вас так не під'юджує на якісь такі, знаєте, Це означає тільки одну річ, що нація інфікована внутрішньо, що вона внутрішньо слабка, бо лише внутрішньо слабка нація залежить від зовнішніх чинників. А якщо у нас і далі в країні панує мова окупанта, це означає, що ми не визріли ще до того, щоб її остаточно побороти. Але, на мою думку, це питання часу. Я маю останню соціологію, яка стосується функціонування мови за 2011 рік. І що ми бачимо? Ми бачимо дуже цікаву картину, незважаючи на те, що при владі бандити, які взагалі не розуміють, що таке духовні категорії. Понад 90% школярів міста Києва, а Київ – це центр країни, в політичному сенсі в першу чергу, понад 90% школярів Києва тестувалися винятково українською мовою. Це попри те, що вони мали можливість обрати іншу мову для тестування. Отже, діти зробили свій вибір. А діти – це майбутні країни. Берімо Дніпропетровськ, так? Один із найважливіших центрів культурного розвитку і економічного також. Понад 81%. І ще надзвичайно цікава тенденція, про яку дуже хочеться сьогодні сказати, зовсім не в контексті розпачу. Бо нема часу на печаль. Черчилль казав, що песимізм – це вада молодих. Сильні і зрілі на це не мають часу. Я не маю часу печалитися. Абсолютно. Що ми маємо сьогодні позитивного? Що кількість шкіл з української мови викладання, знаєте, де збільшилася? Ви будете дуже здивовані. В Донецькій області. І якщо, скажімо, минулого року школярі у Донецькій школі йшло, здається, 74%, то тепер 78%. Тобто ми маємо позитивні тенденції на тих теренах України, які цього позитиву ніколи не демонстрували. І ще одна позитивна річ, про яку ми просто зобов'язані говорити. Ухвалено закон про кінематограф. Так от, цей кінематограф матиме пільгу тільки в тому випадку, якщо він зніматиме фільми українською мовою. Ми не будемо зараз особливо акцентувати на негативах, вони надто очевидні. Але мені здається, що якщо нація внутрішньо сильна, то вона побере будь-які обставини,
і заявить про себе на цілий світ. Якщо нація внутрішньо слабка, вона буде будь-що, що робить влада, інтерпретувати як негатив для української мови. А можливо, оці збудники, які зараз маємо від тих політичних бандитів, є для того, щоб ми врешті-решт ставали сильними і не плакали, що нас хтось там пригнічує, а просто силою свого духу, силою своїх наукових праць, силою своїх акцій доводили, що ми тут пануємо на цій землі. Нехай і ви мені вибачте, і нехай Черчилль мені вибачить, дозвольте бути молодим, дозвольте трішки так, попечалитись, так, але в такому доброму, світлому сенсі цього слова, тому що говоримо про рідну мову. Ну, печаль світла, це гарно. Так, ну, це власне. Але чекайте, Остапе, печаль це також класна річ. Це не журба, це не гротескні ці, це печаль. Етимологія слова печаль, знаєте, яка класна? Печаль від пекти, а от мені це пече, значить, я волію щось значить, змінити. Значить, мені це не байдуже. Так. Приймається. Так от, коли ми говоримо про рідну мову, то ми повинні, ну, напевно, ви погодитеся, що ми не говоримо, прям так, говоримо не лише про українську. Так? Тобто для якоїсь частини України, ну там хтось вважає третина, хтось більше, рідною мовою, тобто цією мовою, яку люди самі називають рідною, це ми розшифруємо, що ми вкладаємо в це поняття, але це рідною мовою вважають не українську. Що за цим ви бачите? Я навіть точно можу вам сказати, скільки таких є в Україні, 29,6%. Це згідно з переписом першого року, але я думаю, що так, зараз ця цифра буде більшою. Ну, я не думаю, що більшою. Якщо у нас збільшується кількість шкіл на Донеччині, тобто кількість батьків, які хочуть, аби діти їхні володіли винятково українською мовою в першу чергу. А я зараз уточню, бо ви згадували соціологію, я також... Мовна тема мене пече, я україномовна людина, але я розумію, і часто буваю на Східній Україні, розумію, наскільки це ну, не завжди комфортно. І принаймні ці опитування по 2011 році, це є центр Зумкова, принаймні такі цифри дають, що українська мова рідною, люди вважають українську мову в сім'ї, в побуті, тобто в такому вжитку, ну, інтимному, скажімо так. 46, так? Чи скільки він? 45% воно завжди йде, тобто це завжди стабільно, що на роботі, що 45%. А російську мову в обох випадках, тобто що вдома, що на роботі, вважають 35-37%. Тобто оця третина, така питома вага третина, вона плаває так, що з першого третина року. Це такий айсберг, який в цій на мовному плато є. Так? І воно суттєво вносить корективи. Що ви скажете людям, які рідну мову вважають не українською і за цим тягнуть свої права? І звідси ми вже доходимо до всіх тих політичних моментів, про які не хотілося б, але все одно ми їх не уникнемо. Ну, в контексті айсберга. Українська мова не титанік, щоб наштовхнутися на той айсберг. Це по-перше. Так розумієте, виглядає, що... Ні, так не виглядає. Так виглядає у свідомості... З точки зору капітанського мостика так виглядає. Це виглядає з точки зору тих, які ніяк не можуть зрозуміти, що вони живуть в Україні, їм, напевно, треба купити карту, компас, або є інша версія, щоб вони спакували свою валізу і покинули терени нашої країни, так? І не створювали нам тут... Ну, щоб ми з вами не доводили аксіоматичних речей. Отже, звідки взялося тих 30%? Що це таке? 17% – це етнічні росіяни. Так? Звідки взялися у нас етнічні росіяни? Вони прийшли як завойовники. Перша російська залога на наших з вами теренах – це за часів, здається, Івана Виговського. Це 1658, здається, рік. Це 17. Це 17, так? І оце вони так наводнювалися тут від другої половини 17 століття. Про Західну Україну взагалі годі говорити. Тут московський чобіт перший ступив в Золотому вересні для них у 1939 році. От окупант наводнив нашу територію собою і назбирав тих 17%, які відповідно до перепису 10 років тому. Хоч за часів совєтської влади їх, здається, було 21%. Тих 4% вони або все забрали звідси, спакувавши валізу, або асимілювалися, так? Тепер ми поговоримо про іншу складову 30%, бо тих 17 ми залишаємо. Най собі тут жиють, але за однією мовою. Якщо вони знають мою мову, мою культуру, шанують мою традицію і конституцію, я потисну їм руки, ми спільно будемо будувати дім. І якщо ви не приймаєте моїх умов, я вам показую дорогу на вашу історичну батьківщину. Все, крапка. Є такий поїзд Львів-Москва, називається, з квитком в один бік. Тепер поговоримо про набагато важливішу категорію, яка входить у 30%. 17 ми означили. Що це таке? Це українці етнічні, які сказали, відповідно до останнього перепису, подивимося, що вони скажуть тепер, що їхня рідна мова російська. Екстраполюємо це на якусь іншу націю. Уявіть собі, ви зустрічаєте поляка етнічного, питаєте, яка твоя мова рідна, він каже німецька. Що ви собі
з того, який робите висновок. Ну, очевидно, німці так потопталися по поляках, якщо такий вивик свідомості відбувся. Інший приклад, ви приїздите в Чехію. Ти хто за національністю? Чех. Твоя рідна мова яка? Німецька. Значить, добряче вас там німці у 1620 році на Білій горі підрізали і підтяли на 300 років. Але ми дуже добре знаємо, як чехи вирішили цю проблему. Вони просто їх завантажили в поїзд, і вони виїхали до Німеччини. І крапка. І Чехія до сьогодні не загрожена. Натомість, що ми маємо в Україні? Зануримося в історичний період, 1930-ті роки. Міністр освіти Микола Скрипник. На одному зі з'їздів, от нам би такого міністра освіти, на одному з з'їздів він дав поняття визначення суржику, те, що зараз наскрізне. І, власне, казав, що одне із найнебезпечніших мовних явищ, які ми тепер спостерігаємо, називається суржик, тому що ці люди не здатні себе ідентифікувати. Вони не розуміють, хто вони, чи вони українці, чи вони росіяни. Це перше, на чому загострив увагу Скрипник. І друге, що в Україні, каже цей чоловік, є 1 300 000 людей, які відповідно до перепису сказали, що вони українці, але, каже комуніст Скрипник, уявляєте, яка трагедія? Вони кажуть, що їхня рідна мова російська. Отже, уся система освіти, каже Скрипник, має працювати на те, щоб тих людей повернути у лоно своєї мови і своєї культури. Скрипник це казав в 30-х роках. Це був 1 200 000 чи 300 000. Питання. Що, я перепрошую, що ми отримали в часи Совєтського Союзу? В часи Совєтського Союзу ми отримали вже 6,5 мільйонів. За час незалежної української держави 1,5 мільйона людей повернулося, 5 мільйонів етнічних українців кажуть, я українець, але моя рідна мова російська. Основна функція держави в чому полягає? Повернути тих людей додому. Знаєте, казав Гайдеггер, мова – це дім, у якому я живу. Там мені затишно. Оксана Забужко інший образ створила. Це равлик. От я живу в тій мушлі, мені там затишно. Я виходжу в світ, ріжки свої виставляю, так і досліджую, говорю різними мовами. Але я знаю, що в мене є дім. І в моєму домі паную винятково я. А от, власне, а як вам такий варіант? Знову ж таки, про равликів, так? Ну, така в нас сьогодні стилістика. Ну, метафорична у нас це, передача. Мені це просто це подобається. Це просто весна, це стрітення. Це весна, воно щось таке впливає. Я перейду до інших категорій. У нас тут з вами було багато метафоричного мислення, а тепер я перейду до категорій політичних. Мене не цікавлять їхні почуття як політика. Мене цікавлять почуття властиво моєї нації. Наскільки моєї нації комфортно в себе вдома. Моєї нації забрали дім. І моє завдання – повернути цей дім моєї нації. Моє завдання – конкретно повернути ті землі, які були забрані у мого діда, в прямому і переносному значенні того слова. Тому я, як політик, зовсім не зацікавлена в їхній комфортності. Я зацікавлена в іншому. Є закон. Це з Кубаню з усім, я так розумію, так? І в цьому також. Є закон. 10 стаття Конституції України. Що там написано? Державна мова – українська. Вдома, будь ласка, говоріть своєю мовою. Водіть обов'язково своїх дітей до недільних шкіл, де у недільних школах ви будете вивчати мову ваших дідів і прадідів. Навчіть своїх дітей російської народної пісні, якщо вона є, так? Навчіть правдивої російської історії, заглибившись у фінську культуру, напевно, і татарську. Так? Дайте дітям ці знання, чи тут живе поляк, чи тут живе угорець. Але якщо ти, козаче, хочеш рухатися високими щаблями державного істеблішменту, ну то освіта – винятково українська, державна сфера – винятково українська, бізнес – винятково український. Це кити, на яких стоїть сильна держава. Чи можна собі уявити, що у Франції французові буде менш комфортно, ніж не французові? Я розумію, що політика їхніх соціалістичних урядів допровадила до того, що араби палять їхні машини, так? Але ці араби вивчили французьку мову. Незважаючи навіть на це, вони все одно з ними мають проблеми. Ну, тобто, ну, кожен має мати своє місце. Не треба з мого українського дому творити комунальну квартиру. Не треба з мого українського дому творити колгосп. Колгосп нічого не народжує. Колгосп, знаєте, що знищує? Колгосп знищує інстинкт власництва. Але інстинкт власництва, Остапе, не тільки на тому рівні, що у мене забрали мою корову і мого коня, і я їм того ніколи не подарую. Інстинкт власництва на тому сенсі, що посягають на мою душу. Посягають на мою культуру і на мою пісню. Знаєте, як свого часу казав міністр закордонних справ Польщі Бек? Коли до нас прийде німець, це йшлося про 39-й рік, у нас заберуть свободу. Коли прийде москаль, заберуть душу. Якщо у мене забрали свободу,
свободу мати майно належним чином, свободу провадити бізнес, але я зберіг свою внутрішню ідентичність, я зберіг свою внутрішню силу, я поверну це рано чи пізно, бо я внутрішньо сильний. Питання, ви кажете, навертати. Навертати тих інфікованих людей, які забули рідну мову. Так, які, будучи українцями, живучи в Україні, вважають рідну російською, так, рідною мовою російською. Uh-huh. Як їх навернути? Чи це має бути через ультимативні речі, які від вас не раз звучать? І, можливо, вони, ну, можливо, не завжди адекватно сприймають, і ви повинні також, напевно, на це зважати. Ні. Тобто, я розумію, чому, тому я і не питаю. Але просто дійсно цікаво, ну, якийсь, тобто, ефективний механізм навернення інфікованих людей, яких мінімум 5 мільйонів. Ви свої віді? Знаєте, як казав Гіппократ, добре, Гіппократ сказав класну річ. Взагалі, класика – це щось найпотужніше. Проблема наша полягає в тому, що ми не читаємо класиків слабним. І пливемо за модерном, який, як казав Ільєнко, зазвичай є постмодерном або абсолютним деструктивізмом. От даруйте ті тези, які ви кидаєте, вони, власне, є деструктивні. Класика завжди орієнтує людей на внутрішню силу духу. І тому ми все своє життя будемо читати Лесю, все своє життя будемо читати Франка, і все своє життя будемо читати Ліну Костенко, бо це також класика. І не могти знайти, наприклад, технічну літературу українську мову, українською мовою, читаючи при цьому Лесю Українку, якраз у нас українська держава. Ні, ну, ні, Остап, абсолютно заперечується. Я поясню, недеструктивна, мене недеструктивна постановка питання. Я просто намагаюся констатувати. А тепер я проконстатую. Я не лікар. Добре, а тепер я проконстатую, що в 30-х як роках. Як лікувати? В 30-х роках. Ні, я закінчу тему з технічною літературою, а тоді перейду лікаря на стану. Як лікувати? Бо це цікаво. В 30-ті роки було напрацьовано абсолютно весь корпус словників усіх галузей знань українською мовою. Абсолютно. Всі ці словники були знищені. Тепер вся ця база технічних словників існує у будь-якому варіанті, чи в електронному варіанті, чи в видрукованому. Але є інший аспект, наскільки держава це фінансує. Ну, це так, це ми ставимо крапку, ми розуміємо. Так, ну етимологічний словник української мови 10 років не може вийти, бо держава не дає на це гроші. Ну, добре. Але повертаємося до нашого, до як лікувати інфікованих 5 мільйонів мінімум? Як лікувати? Ультимативно є одна, чи як? Різними методами. Mm. Є спосіб виховання батогом і медяником. Вибачте, будь ласка, але мене виховували в дуже аскетичних умовах. І коли тато казав, що це треба робити, ми не заперечували з братом і бездоганно це робили. Тобто існує система освіти. А мене так, так. Не виховували. Ну, бачите, от нас думали і говорили, інші погляди. І а говорили. Я міг говорити проти, а я міг сперечатися, я міг дискутувати, я міг робити... Дискусія – це не завжди свій шлях вирішення проблеми. Що з того, що у нас в парламенті дискутують? Ну, це коли... не те. Це знов не корен. Ну, це не дискусія, це не... Добре, повертаюся до системи освіти. Що ми на сьогодні маємо? На сьогодні ми маємо близько 85% освіта українською мовою. 85% так. Освіти українською мовою. Це дуже, до речі, добре. Це дуже добре. Ці інновації, які хоче впровадити Діма Табачник, це є відрижка Радянського Союзу. Відрижка лікується. А вони не прийдуть. Є така водичка Боржомі. Попити Боржомі, оце в контексті, як лікувати. Ні, вона дорога, Поляна Квасова. Добре, ну, ми когось рекламуємо, може, Поляна Квасова, ні? Напевно, поки що води нема. Ну, нехай буде. Найкращий спосіб вирішення проблеми зараз – це кардинальна проблема зміни влади. Коли ми змінимо владу? Ми змінимо владу тоді, коли ми змінимо себе. Коли ми змінимо себе, правда? Так. Коли ми змінимо себе, коли ми перестанемо компромісити абсолютними категоріями. Так? В дріб'язкових речах можна йти на компроміс, а в абсолютних категоріях на компроміс іти, як казав мій тато, не вільно. Що означає не компромісити в абсолютних речах? Тобто мовна політика – це абсолютно. Це не є питання, компроміс. Питання, яке може підлягати компромісам, це по-перше. Мовна політика – це є питання зі сфери аксіоми, а не зі сфери теореми. Тобто тут не може бути жодних відступів. Ми живемо в моноетнічній країні відповідно до стандартів Організації Об'єднаних Націй. Досить, щоб в державі жило 70% одної нації, аби державу вважали моноетнічною. У нас, українців, є 77,8%. Ті, які назвали українську мову рідною, є 67%. У будь-якому випадку, кількісно, ми маємо абсолютно перевагу. Але в чому полягає проблема? Проблема полягає в тому, що українець починає компромісити з собою. Питання. Починає компромісити отими надзвичайно важливими категоріями, де треба бути дуже непоступливим,
наступальним і радикальним. А це стосується в першу чергу сфери мови. Остапе, наведу вам банальний приклад. Я коли дозволила собі приїхати одного разу до Італії і попросила щось там англійською мовою, мені сказали ні. Поряд зі мною стояв мій колега, він зрозумів, що в них реакція негативна на англійську, тому що англійську вони сприймають як мову експансивну. Ну, то не так? Дуже мудрі люди. Я вважаю, що мудрі. Тому що ви ж приїхали з грішми, які ти там потрапили. Ну, не переводьте це в площину виняткового грошу. Але коли заговорив французькою мовою мій колега, нас зрозуміли. І в яких стосунках перебуває? Інша нерідна мова може бути менш нерідна. Мова, звичайно. Тобто, французи і італійці перебувають в одній групі мов, в романській групі мов. До речі, лексична розбіжність між італійською і французькою така сама, як між українською і польською – 30%. І французи італійцям не загрожують в інформаційному просторі, через кіно і так далі. Тому італієць дає відразу захисну реакцію. Ти приїхала на мою територію, ти маєш знати кілька італійських фраз. Тому, незважаючи на італійську мафію, незважаючи на їхнього жінко-улюбленця прем'єр-міністра, так, вже тепер ні. Італії нічого не загрожує, навіть незважаючи на те, що вони мають серйозні проблеми з економікою. Вони сильні своєю ідентичністю. Я вам дякую за ці слова, і не тільки за ці. Дякую за цю розмову. Для мене вона була, як завжди, цікавою. Дякую вам. І більш ніж певний, що для наших глядачів також. Ірина Фаріон сьогодні була в нашій студії, і дякую за те, що ви були.